Юлія Тимошенко Юлія утверджає, Тимошенко каже, що ви зустрічались у Відні із Петром Порошенком та досягли певних політичних домовленостей. Це правда? Ви зустрічалися з Порошенко? Ну, да, зустрічався. Так, я зустрівся із Петром Порошенком. Я думаю, що сьогодні Порошенко має величезний шанс перемогти на виборах, якщо вони відбудуться. І для цього дуже важливо, щоб ці вибори відбулись. Тимошенко каже, що я його підтримую, але я публічно висловив свою думку, я сказав, що готовий його підтримати, і не тому, що я підтримую Порошенка, а тому, що я підтримую ту ідеологію, лише задля того, щоб в країні настав мир, тому що я точно не хочу, щоб був хаос. Я за те, щоб якомога швидше пройшли вибори, тоді запрацює економіка і почне розвиватись країна. А що думає Тимошенко? Це моя думка, я в цьому впевнений. Сьогодні вона, маючи 100 депутатів у парламенті, практично узурпувала владу в країні. Вона розуміє, що вона не виграє президентські вибори. Вона має два завдання. Перше, якщо вона не перемагає на виборах, значить вибори не мають відбутись. Для того, щоб вибори не відбулись, їй треба вирішити одне головне завдання. Треба придумати, щоб були заворушення, проблеми в країні, для того, щоб можна було ввести надзвичайний стан. Коли запроваджується надзвичайний стан, вибори скасовуються. Як ви думаєте, чи можливе військове вторгнення Росії в Україну найближчим часом? Мені важко сказати. От, скажімо, коли в Криму проходив референдум, якби Америка та Євросоюз не зробили перший крок із запровадження санкцій, то не факт, що Путін пішов би далі. Путін, можливо, б зупинився на Конституції 92-го року. Поставлю одне запитання. Якщо вони вже взяли Крим, то яка йому різниця? Відповідати вже за Крим чи ще за щось? Розумієте? Він же перший крок зробив, вже коли отримав купу санкцій та блокувань. Тому нам з цього треба вийти дуже розумно і спокійно. Нам треба зараз не лякати. Проблема полягає не в Росії. На превеликий жаль, проблема залишається в Україні. К моєму большому сожалению, проблема залишається в Україні. Що стосується Криму? Щодо Криму, ніколи не міг би подумати, що це буде Російська Федерація. Принаймні, ми розвивали Крим як Україну, і близько 60% ВВП Криму – це мій бізнес. Тобто ви вважаєте, що ваш бізнес у безпеці в Криму? Я так не думаю. Я не знаю, в якому там все стані, але я все зроблю задля того, щоб бізнес працював, щоб люди були працевлаштовані, і щоб було якесь розуміння та повний контроль. Ми не знаємо, що відбуватиметься далі. Наразі я можу сказати так. Ми платимо усі податки в Україні до сьогодні, хоч Крим вже начебто і не наш. І хоч всі давно оголосили, що він російський. А от, наприклад, у квітні ми всі податки сплатили в український бюджет. Я не просто був у Криму маленьким підприємцем. Я отримав доволі великий пласт бізнесу та ВВП. Сьогодні я не розумію, як це буде, але відповідаю на запитання прямо. До нас ніхто не приходив, до нас жодних запитань поки немає. З двох причин. Напевно, перше, вони ще не встигають. А по-друге, що, можливо, вони не мають такого бажання.